Сьогодні готуємо солону карамель, густу, блискучу і дуже ароматну. Два види солоної карамелі – класична і темна. Одна й та сама карамель, але два різні характери. Усе залежить від температури і часу, або орієнтуйся на колір. Обирай ту, яка підходить саме тобі. Потрібні такі інгредієнти – цукор, вершки, масло і сіль. 150 мл вершків, 30-33% жирності кладу нагріватися у сотейнику. Її не потрібно кип'ятити, лише нагріти. 200 г цукру насипаю у кастрюлю з товстим дном, обов'язково з високими бортиками. Кладу на середній вогонь. Не мішаю, лише злегка похитую каструлею. Головне не поспішати і не мішати цукор. Якщо мішати ложкою, карамель кристалізується. Якщо це сталося, то карамель вже не врятувати. Чекай, поки цукор стане бурштинового кольору по краях і розплавиться. І тоді можна перемішувати лопаткою з середини до країв, так як в центрі нагрівання більше. Коли температура досягне 185-190 градусів і цукор став бурштиновим, тоді для темної карамелі все готово. Якщо температура буде понад 195-200 градусів, вона стане гіркою, буде мати запах паленого цукру і врятувати таку карамель неможливо. Якщо карамель пішла за цю межу, краще почати знову. Паралельно покажу мокрий метод для класичної карамелі. Усі інгредієнти ті самі, лише додаю невелику кількість води до цукру, так, щоб вона лише змочила його. Вода потім випарується. У процесі утворюються ось такі бульбашки, які спочатку є маленькими, але потім стають більшими і щільнішими. Цукор, як і в першому випадку, також не перемішую доти, поки він повністю не розчиниться. Інакше він кристалізується. Досягає ось такого кольору і температури 175-180 градусів. А далі все одинаково, для будь-якого виду карамелі. Тепер час для масла. Зменшую вогонь на мінімум і додаю 70 г масла. Масло має бути кімнатної температури. Для цього я його заздалегідь нарізала на кубики і залишила на поверхні. Швидко перемішую силіконовою лопаткою. Карамель вже стає більш в'язкою і густішою. Тепер додаю 150 мл теплих вершків тонкою цівкою. Постійно мішаю. І обережно, карамель буде активно пінитися. Це нормально. Тому просто бережи руки, щоб не опектись. Саме тому потрібно брати високу каструлю. Ну і тепер сіль. Це за бажанням. Але так як я готую солену карамель, тому я додаю пів чайної ложки або чайну ложку солі і ваніль. Прогріваю 1-2 хвилини, постійно помішуючи. Нагріваю карамель знову до 107-108 градусів і знімаю її з вогню. Карамель ще потемнішає після зняття з вогню, тому краще зняти раніше, ніж пізніше. Потім для більш гладкої текстури перебиваю карамель блендером. І ще також можна перетерти її через сито. Але можна цього не робити, якщо ти не хочеш. Як бачиш, зараз карамель ще досить рідка, але після охолодження усе зміниться. Ось так виглядає моя темна карамель. Накриваю її плівкою і залишаю при кімнатній температурі охолонути. Те саме повторюю з іншою карамеллю, до якої я додала ще арахіс. Відправляю карамель у холодильник. У холодильнику вона загусне. І ось цей бурштиновий колір – ідеальний момент. М'яка, вершкова, солодка карамель. Вона ідеально підходить для десертів, кави або просто їсти з ложки. Два види карамелі, колір, аромат і смак змінюються тільки через час і температуру. Для світлої карамелі це 165-170 градусів, для класичної 175-180 градусів і для темної 185-190 градусів. Ось ця карамель темна, інтенсивна.
Вона має темно-бурштиновий колір, майже мідний. Аромат схожий на карамелізований цукор плюс кава. Смак більш дорослий і ідеально поєднується з шоколадом. Підходить така карамель для шоколадних десертів, брауні, муси і інших сучасних тортів. Ця карамель вже з характером і вона не для всіх, але дуже стильна. Відразу з холодильника вона дуже густа і тягуча, але якщо трохи розімнути її ложкою, вона м'якне при кімнатній температурі. А ось ця карамель класична. Вона має теж бурштиновий колір, але ніжніший. Аромат карамелі з легкою горіховою ноткою. І ідеальна текстура. Підходить для тортів, чизкейків, тістечок і як начинка. Це той самий класичний смак солоної карамелі, який люблять усі. Баланс солодкого і гірчинки. Якщо потрібно використовувати її для чизкейку чи іншого, можна на деякий час розтопити цю карамель з арахісом на водяній бані, щоб вона була більш піддатливою для формування. А якщо це карамель без арахісу, то робити цього не потрібно. Зберігається карамель у холодильнику місяць часу. Одна та сама карамель і різні характери. Обирай саме ту, яка підходить тобі. Напиши в коментарях, яка карамель тобі найближча. Ніжна, класична чи з характером.